щоб 6 ракет С-300 і на протязі часу. Ну, такого в нас ще не було. Не досить у нас такий великий населений пункт, у нас немає тут ні військових частин, ні баз, нічого. Ну, мені не зрозуміло, чому це було зроблено. Ну, мабуть, вони, мабуть, і самі не знають, чому вони це зробили.